Сьогодні всі занепокоєні залежністю дітей від гаджетів, відсутністю натхнення. А от наша розповідь про іншу молодь, наділену бажанням розвивати свої творчі здібності, отримувати живі знання, змінювати цей світ на краще. Харків'яни, які вивчають історію рідного міста, пишаються його аерокосмічними досягненнями. Наші земляки-інтелектуали проєктували і створювали перші штучні супутники Землі, орбітальну станцію «Мир», ракету-носій «Енергія» з космічним кораблем «Буран», ракету «Сатана». У музеї Харківського планетарію, який очолює Галина Железняк, зберігаються свідоцтва колосального внеску наших харків'ян у аерокосмічну галузь. Долучити до них нашу молодь – важлива та благородна місія. Початок вересня, коли всі відзначають свято знань, голова адміністрації індустріального району Харкова Ольга Вельможна, її колеги та депутати міськради Олег Мурашов і Олександр Мірошниченко вирішили присвятити космічній темі. В індустріальному районі проводиться дуже велика робота з нашою юною молоддю по розвитку і по історії космосу. Те, що було зроблено нашими земляками, і у нас є сьогодні чудова нагода поспілкуватися з учнями, розповісти їм про ті події, про ті досягнення, які зробили наші земляки. Адміністрація індустріального району, яка постійно опікується гідним вихованням молоді, радо вітала старшокласників з 18 шкіл цього району. Перед дітьми виступили славетні ветерани, які брали участь у реалізації ракетно-космічних проєктів. Нам, старшому поколінню, випала нелегка честь. Ми перенімали опит у фронтовиків, які пройшли з війни і прийшли на заводи харківські, де працювало на більше, ніж 30 підприємств, працювало більше 120 тисяч чоловік, і обезпечили ту космічну славу Харкова, якою ми по праву гордимося. Я сьогодні хочу передати естафету молодому поколінню, тому що вони сьогодні вже теж молодые космонавты, потому что им в жизни тоже, как и космонавтам, приходится работать и делать что-то впервые. Депутат Харківської міської ради Олег Мурашов захоплювався космічною темою з дитинства. Він з радістю ділився зі старшокласниками своїми знаннями та враженнями. Мало хто знає, що первый космонавт Бондаренко – харьковчанин. Что у нас выдающиеся есть академики Барабашов, Сергей – это наши харьковчане. Больше всего космонавтов выпустился в Харьковское училище. Что наши ХАИ выпускало специалистов и Крыловское училище специалистов узкоправильное для ракетостроения. Что наш Хартрон, что наш Шевченко завод и многие-многие заводы выпускали прекрасную авиационную технику. И сейчас, когда я видел лица детей, я надеюсь, что какой-то процент детей будет учиться в космической отрасли, будет учиться в ХАИ, будет учиться в Каразе на астронома, будет учиться на тех специалистах, которые нам необходимо дальше расширять нашу отрасль. Під час зустрічі з дітьми індустріального району Харкова було продовжено чудову традицію створення юними художниками малюнків на тему космосу. Планетарій вже зібрав велику колекцію дитячих картин, які втілюють мрії про зоряні подорожі, про далекі планети. Чем больше мы сможем показать Харьков с разных сторон нашим подросткам, тем богаче будем мы в конечном итоге. То есть, тем спокойнее будем мы за наше будущее. И наша задача, я считаю, что самая основная – дать возможность этим детям сегодня проявить себя во всех ипостасях. И пускай не каждый из них станет космонавтом, пускай не каждый из них станет научным сотрудником, но если хоть кто-то один из них достигнет каких-то вершин и скажет, а я был в индустриальном районе на этой встрече, мы каждый с вами почувствуем себя немножко счастливым. Депутат Харківської міської ради Олександр Мірошниченко зізнався, що журі було дуже складно
обрати серед творів юних художників на космічні теми найкращі, тому що кожний малюнок був цікавим, неповторним, сповненим креативних ідей. Переможці-митці отримали чудові подарунки – золоті зірки з гаслом «Харків космічний». Учасниця художнього марафону Карина Костоглудова поділилась своїми думками та почуттями щодо конкурсу. Мы проявили очень много творческого своего потенциала, сидели, рисовали, это было очень увлекательно. Такой опыт никогда не забудется, много впечатлений, много эмоций, и это все очень хорошо повлияло на атмосферу нашего дружного коллектива. Майя Ізергіна представила выставку «Ретросвітлин», присвячених харківським хронікам часів польоту перших космонавтів. У нас более 30 предприятий работало на космический проект, и подумалось, что было бы неплохо собрать фотографии из личных архивов ветеранов космического проекта для того, чтобы продемонстрировать харьковчанам, как, собственно говоря, все происходило изнутри. Потому что многое действительно было засекречено, информации не было. Сейчас многие архивы открываются. Вот мы как бы решили этим воспользоваться, и ветераны, космонавты пошли нам навстречу, предоставили фотографии своих личных фотоальбомов. Талановитий вокаліст, відомий співак Ян Харитонов подарував присутнім чудові пісні, які були хітами у роки перших космічних подорожей. Під час своєї служби в армії Ян був пов'язаний з повітряними військами, тож тема польотів йому дуже близька. Презентація «Харків космічний» у індустріальному районі нашого міста стала знаковою подією для кожного школяра, який до неї долучився. Не всі юнаки та дівчата оберуть професії, пов'язані з проєктуванням міжпланетних станцій або з польотами до Марсу. Але всі вони будуть пам'ятати про шлях до зірок, який подолали славетні харків'яни. Подолали заради прогресу всього людства, вписавши свої імена в історію цивілізації. Тож, сучасні харківські молоді є ким пишатись і є кого наслідувати.